Вийшов командир бригади, сказав, що синок, ти не хотів Україну захищати, ти втік. Все. Тобто вас зараз звинувачують в дезертирстві. 25-річному Андрію Крупі загрожує від 3 до 7 років тюрми. Це попри те, що у 2014-му він не лише не втікав від військового обов'язку, а сам захотів піти на службу. Пішов добровольцем, воєнкомат записався служити, захищати Україну. Через день часу мене призвали в воєнкомат, я поїхав в Володимир-Волинську частину. Це була на той час 51-ша бригада. Потім її під Іловайськом розбили, можна сказати, попав в полон. У полоні в місті Сніжне на Донеччині Андрій пробув більше місяця. Ці дні добре врізалися у пам'ять, хоч і розповідає про все, що там відбувалося, неохоче. Лише каже, неодноразово їх вишиковували на розстріл, а на одязі, який привіз додому, залишилися сліди від людських рештків. Вони там позаховували, ми їх перепоховували потім. По сьогоднішній день так підліковуюся, залікувався, можна сказати, що я 100% здоровий, це не є, але я пішов на роботу, просто ніякий ніхто реабілітації не проводить зі мною, нічого, я просто сам собі по собі і так. Хотів то все забути, а тут не дають його забути то все. У вересні 2014-го 30 українських полонених вдалося обміняти на 60 терористів. Після звільнення з полону чоловік продовжив службу, але вже у складі 14-ї бригади. Оскільки після того, як 51-шу розбили під Іловайськом, її розформували. Командир частини сказав, що хто був в полоні, вони лишаються в складі бригади, і ми дослужуємо і звільняємо. Звільняють нас першим чергом. У мене є печатки, все, що я демобілізований. 11.06.15 року я звільнений по мобілізації з 14-ї бригади. От стою з 15-го року, відмітки є в військовому кутку, що я стою на обліку в воєнкоматі. От. Через 3 роки після звільнення до Андрія додому прийшли з військової служби правопорядку. Як виявляється, в отриманих списках він чомусь у розшуку від 24-ї бригади. Оце ми відпрацьовували 24-ту бригаду. Це є 43 військовослужбовці, які самовільно залишили частини. І наш Крупа Андрій Романович проходить 27-м чоловіком. Внесено в ЄРДР 18.11.17 року стаття 407 військової прокуратури Львівського гарнізону. Ці списки прийшли до нас 5 вересня. Воно буде висіти роки, розумієте, його будуть шукати, поки він не з'явиться в частину і не закриє це питання. Звільнений він, не звільнений, звільняють його. Зараз Андрія Крупу, за даними офіцерів військової служби правопорядку, пропонують звільнити з 24-ї. Ви розумієте, що командування військової частини безпідставно звільняти його не могло. Значить, в них є на руках наказ про включення списку його. Це куди? 14-15 рік. І він прийшов, він скорше всього, ну ми знову ж таки, це наша точка зору, з практики. Так. В 14-15 році при розформуванні тієї частини, значить, списком військовослужбовця було призначено на посаду у 24-ту бригаду. Була проведена службове розслідування за даним фактом і є службова характеристика. Військове розслідування триває, деталі будуть оприлюднені, що називається службове розслідування і обвинувальний акт буде скеровано до суду. Як став дезертиром, Андрій не уявляє, не розуміє також, як його можуть звільняти з бригади, у якій він ніколи не служив. Більше того, чоловік переживає, що якщо він підпише це звільнення, то його позбавлять статусу учасника бойових дій. Це посвідчення учасник бойових дій. Можна, коли мене звільнять з тої частини, якщо я так правильно їх зрозумію, то його можна буде викинути, воно не буде нікому потрібно. Там в тому наказі написано, що мене позбавити рік часу служби, де я служив, учасника бойових дій, який я маю, знімають статус учасника бойових дій. У військовій службі правопорядку пояснюють, щоб розібратися у ситуації, потрібна перевірка. Хай напише нам заяву, ми тоді призначимо перевірку, ми витримуємо всі витяги з наказів по його проходженню служби, по його звільненню, законно, незаконно, підстава. Безпідставно, як він попав в 24-ку. Тоді 24-ку будемо розбиратися, чому, які підстави. Ну, в нього в військовому квитку нема, що він проходить службу в 24-й бригаді. Підставою для перевірки стане заява Андрія Крупи. Яке продовження матиме ситуація, дивіться у наступних випусках новин телеканалу «ІнТБ».